Від виїзду на вулицю Прящівська і до Петра Сагайдачного, колишня гвардійська, в мікрорайоні Бороктеле повністю відсутнє дорожнє покриття. Найжахливіша ситуація, за словами мешканців мікрорайону, саме на вулиці Сагайдачного. Тут почали робити каналізацію. Люди кажуть, підрядники почали бачити час від часу. Вони перестали з'являтися на місці виконання робіт, залишивши вулицю перекопаною. Я дрова не можу взагалі завести, бо видите, як тільки можна? Ну як? Ніяк, не можемо туди, ніяк не можна завести. Так для чого таке робити? Вони зібралися, пішли, бо нам не дають зарплату, ми не маємо кольця, ми не маємо труби. Так нащо ви риєте, кіть ви не маєте труби, ви не маєте кольця. Так не рийте. Мені не треба таку каналізацію, бо я так не реагував, це ж таку вашу каналізацію. Вони такі роботяги. Що вони робити, фактично видно, що вони не хочуть. Вони пива уп'ють, два-три, вони сидять, хихуняться, а робота швидко стоїть. Так для чого такі робочі? Ви не робіть, для чого ви зібрали робити? Неабияк, за словами людей, погіршується стан дороги під час дощів. Вони стають схожими на Венецію. Пройти пішки або проїхатися на машині стає складно. Ми і звертаємося до нашої влади, щоб нам допомогли це питання вирішити. Тому що це, от ви будете бачити, що які це котловани тут нарили і без огорожі. Бачите, що кожні 15 метрів йдуть великі ями і немає ніде ні одної огорожі. Це ми самі, от люди, які тут живуть і огороджують оці великі ями. Крім того, відсутні кришки на люках, каналізації та неогороджені ями щороку призводять до десятків випадків потрапляння в небезпечну ситуацію. Це може мати погані наслідки для пішоходів, водіїв та тварин. На даний момент, наскільки нам відомо, прокладено 1300 метрів каналізаційної мережі по цій мікрорайону. Ведуться роботи. В зв'язку з тим, наскільки нам надали інформацію з цієї компанії, для того, щоб встановити верхні люки, необхідно додатково вивезти залізобетонні конструкції, які виготовляються за межами Закарпаття. Є певний перерва в роботі. Наскільки нам повідомив керівник компанії, що найближчим часом він отримає ці матеріали і завершить встановлення люків і закриє там відповідно всі ці ями, які там зараз утворилися. На протязі 2 місяців, і це одне роблять, що вони копають, потім тече в нас вода по вулиці, все позаливають, знову болото, далі копають, далі стоять, і отак от у нас продовжується робота. У нас вода тече, виливають ці тротуари, все позалито, дітки не можуть ні в школу пройти, ми всі ходимо грязні, не проїхати, не пройти, ні в двір не можна заїхати. Це взагалі, ми не думали, що так у нас будуть робити каналізацію таким от чином. Чому підрядники не з'являються і не продовжують ремонт, та чому місцева влада не контролює якість проведення робіт, із таким питанням ми звернулися до начальника управління міського господарства Мукачева. Там є підрядчик, який виграв конкурс, який займається цими роботами, і згідно плану робіт, виконання робіт, виконує ті роботи, які він зобов'язаний виконувати. Це, що я можу відповісти, це вже не моя компетенція, а компетенція підрядної організації. Це вже питання безпеки теж до них. По правилам проведення робіт повинні робити повністю, забезпечити безпеку громадян і транспорт і все інше. Ну, згідно норм. Після нашого дзвінка В'ячеславу Гасенцю менш ніж за півгодини на вулиці Сагайдачного почали огороджувати ями. Про це нам повідомили очевидці, які водночас задаються питанням, чому підрядників до належної та якісної роботи потрібно підштовхувати. Через 20 хвилин приїхали представники тої фірми на машині, ну, не приїхали, приїхав, тобто один почав зробити колики, клеїти ленту. Ми його запитали, чого ви раніше це не робите, не робили. Він каже, ну, у нас руководство, як нам сказало, так і ми працюємо. Ну, і сказав, що і директор позвонив з Києва, що бігом йде встановлю ленту, бо там телебачення було. Також місцеві нарікають, їхати на цю вулицю відмовляються служби таксі та навіть швидка медична допомога. Визивала недавно я от швидку допомогу. Вона не приїхала сюди, тому що вони сказали, дороги нема. Визиваю таксі, теж саме, не хочуть приїжджати. Дивіться, от ями які, і навіть чоловік не може з'їхати у двір. Я просто що можу одно сказати, я дуже цим от зла, що чому так роблять, чому так все залишили нам. І зараз іде зима.
Люди стверджують, у них складається таке враження, ніби міські чиновники про існування їхнього мікрорайону і зовсім забули. Кажуть, що жодних позитивних змін за часи правління, як вони називають, молодої команди вони не бачать. Також і не помітили ремонт усіх доріг у місті, які, до слова, теперішній мер у своїй передвиборчій програмі обіцяв зробити впродовж 2015-2017 року. В нас в мікрорайоні немає жодної площадки, щоб діти гуляли. Ні футбол бавити, ні качелька, ні в пісочницю ніякого. Ну, нічого немає в Борок-Телепі. Таке враження, що про наш мікрорайон забули. А тут що, не люди жиють? Площадку, елементарну для дітей площадку. Каналізацію почали робити, все, на цьому закінчилося. Будь ласка, зробіть площадку для наших дітей. От діти, вони хочуть гуляти, вони хочуть футбол бавити. Ми не говоримо про стадіон, який скритий. Елементарну площадку для дітей. Будь ласка, землю виділіть. Ми з батьками скинемося. Ми самі щось можемо зробити. Щодо виконавця робіт, то ним є ТОВ СВР «Технологія» – фірма, яка знаходиться, згідно даних, реєстру у місті Києві. Тобто податки залишають межі міста Мукачева. До слова, вартість реконструкції складає понад 31 мільйон гривень. Це кошти із місцевого бюджету, який, нагадаємо, наповнюють і самі мукачевці. Тож люди вимагають, аби кошти чиновники використовували ефективно, а відповідальні особи контролювали якість проведення робіт. Власне, мова йде про кошти платників податків, точніше, народні гроші, або ж кожного з нас.